студія звукозапису Aura Music – це творча та дружня атмосфера. Досвідчена команда та професійне обладнання. Aura Music – весь спектр послуг звукозапису. Запис вокалу та інструментів, аранжування та мінусовки, реалізація авторських проєктів під ключ. Ми працюємо як з професіоналами, так і з любителями. Ви отримаєте якісно виготовлений матеріал у найкоротший термін. Студія звукозапису Aura Music. Якісний результат, доступний кожному.